Масляну в Одесі святкуватимемо протягом 3 днів. З 28 лютого по 1 березня у сквері Промінь з 12 години на одеситів чекатимуть частування та концерти. Продовжать свято 29 лютого у літньому театрі міського саду. Там з 12 розважатимуть дітей, а також в ракушці розпочнуть фестиваль Масляна, який продовжиться і наступного дня. У неділю 1 березня з 14 у міському саду пройде ще один фестиваль Масляна на Дерибасівській. Паралельно на пляжі Ланжерон біля ресторану «Причал номер 1» пройдуть народні гуляння. Готовится большой праздник, связанный с масленицей, с угощениями. Я думаю, что это будет повод выйти к морю и посмотреть друг на друга, простить друг друга в прощенное воскресенье, попросить прощения друг у друга и прекрасно провести время на Одесском побережье.